Державтоінспекція Прикарпаття за безпеку дітей на дорогах. Під таким гаслом прийшла акція, організована управлінням Державтоінспекції УМВС України в Івано-Франківській області. На сцені обласної філармонії для дітей початкових класів шкіл міста Івано-Франківська акторами, заслуженим артистом України Левком та Лідією Бебешко, у ролі Левка Дурка та інспектора ДАІ проведено театралізований урок-виставу з вивчення правил дорожнього руху на тему «Від рідного порога – безпечна дорога». Метою цього заходу є популяризація серед школярів правил дорожнього руху, привернення уваги громадськості до проблем дитячого дорожньо-транспортного травматизму. У формі діалогу «Запитання-відповідь» актори спілкувалися з юною артисткою, обговорювали цікаві дорожні ситуації. Не бракувало і комічних дитячих відповідей, і різних цікавинок від школярів, які разом із сценічним інспектором ДАІ привчали до дисципліни на дорозі порушника бешкетника Левка Дурка. Старший інспектор патрульно-дорожньої служби передає документи. Документ. Немає документа. Прізвище. Прізвище. Пострибай. Головне, щоб найменші учасники дорожнього руху навчилися правильно поводитися на дорозі, щоб почувалися у безпеці. Найкращим і найрезультативнішим методом навчання дітей є ігри, конкурси, театралізовані дійства. Саме у музичному навчально-розважальному жанрі діти краще засвоюють правила дорожнього руху, оскільки це і цікаво, і не вимушено, зауважив начальник обласної державтоінспекції майор міліції Ярослав Ковальчук, який взяв участь у заходах. Попереду весняні канікули в шкільних закладах, тому не зайвим буде дітям нагадати про правила дорожнього руху та поведінку на дорозі. Саме з цим пов'язано було сьогоднішнє таке театралізоване дійство для найменших наших діточок, які сприймають саме так, як воно є в ігровому жанрі. Це буде і подальшому продовжуватися така співпраця з артистами. Вони будуть до нас, я думаю, приїжджати постійно і кожного разу буде якась нова програма, вони нам пообіцяли, і ми це все будемо показувати дітям для того, щоб засвоювати краще правила дорожнього руху. Адже саме в такий спосіб найкраще діти засвоюють правила дорожнього руху. Також перед юними учасниками дорожнього руху виступила команда КВК учнів 7-11 класів загальноосвітньої школи номер 2 міста Івано-Франківська «Екстремали», яка торік в обласному конкурсі посіла перше місце. Більш досвідчені та краще обізнані у сфері з питань безпеки дорожнього руху, школярі професійно і серйозно жартували над своїми помилками на дорозі, які можуть призвести до нещасть. Виступ прийшов цікавий, як кажуть, на одному подиху. Діти перебували під гарним враженням від розумного інспектора ДАІ і обурювалися діями негативного героя Левка Дурка, який поводився на дорозі як невмійко і незнайко правил дорожнього руху. Головне, малеча добре розмежувала, як потрібно діяти на дорозі в тій чи іншій ситуації і які можуть бути наслідки, якщо не бути уважними та не дотримуватися правил. Дітки не прощалися з акторами, вони сказали до нових зустрічей, а організатори дійства отримали нову порцію позитивних вражень і емоцій та сподіваються, що діти будуть у безпеці і в житті, і на дорозі. Мені дуже сподобався концерт, і я тепер знаю, як треба поводитись на дорозі. І всі діти це дізналися. На дорозі не можна влаштовувати ігри і гратися.